Чорні дошки, як інструмент репресивного режиму, у Чернігові презентували збірник документів та матеріалів про Голодомор, геноцид, чорні дошки України, Чернігівська область. Представляти книгу приїхав один з її упорядників, кандидат історичних наук Дмитро Белькенич. За хронологією ми обрали 31-34 роки, щоб показати, як саме діяли чорні дошки в динаміці, тобто як їх розкручували, як використовували як інструмент примусу, репресивний інструмент і до чого вони призвели. Робота над виданням велась ще з 2019 року. Книга є результатом сумлінної праці Київського інституту дослідження Голодомору, Національного музею Голодомору геноциду спільно з Українським інститутом національної пам'яті. Це нове прочитання цих чорних дошок, це сенсація. І настільки фундаментальна книга, 944 сторінки з шикарними картами, повні списки всіх чорних дошок. Виявляється, що крім чорних дошок були ще і чорні списки, 374, були ще дошки ганьби. І, до речі, їх потім використовували після Другої світової війни під час голоду 1946-47 років, чорні дошки. Тому це надзвичайно важливе видання. До збірника увійшло понад 600 матеріалів, опублікованих у пресі. Також вперше оприлюднено 60 нових архівних документів і матеріалів. Книга доповнена цілим блоком кольорових картосхем, що дозволяє комплексно побачити злочин тоталітарного комуністичного режиму. Одним із нових складових цієї книги, чого не було раніше, ми вирішили це зробити візуалізацію чорних дошок, щоб люди змогли побачити хоча б на картинках свій населений пункт, можливо, зустріти знайомі прізвища своїх рідних або близьких. Під час презентації упорядники подарували примірники видання представникам Чернігівської обласної наукової бібліотеки Короленка, Державного архіву області та Історичного музею імені Тарновського. Для всіх охочих ознайомитись з книгою її розмістили у вільному доступі на сайті Київського інституту дослідження Голодомору. Нагадаємо, в четверту суботу листопада вже традиційно відзначається День пам'яті жертв Голодоморів. Цьогоріч, 27 листопада о 16 годині, українці запалять свічку пам'яті, щоб вшанувати загиблих.